Костенка, Костенко на Слодинецького. Слодинецький може грати вперед, навіс. На Шишкова і забиває Максим. Який зараз гол залітає. 1-4 стає. Бойко на Костенка, Костенко на Слодинецького. Слодинецький може грати вперед, навіс. Паньков, Куманець, розвертається Микола. Передача Стінка і 4-2. Печерський Костянтин забиває гол. Панькова, Паньков, Куманець, розвертається Микола. Забиває Благодать. 8-4. Полудар. Березін буде виконувати навіс на Малюка. Малюка у Т'яненка. Т'яненко далі. Удар і 8-0 стає рахунок. Забиває Трагон Талісман дальньому. Готовий удар. Березін буде виконувати навіс на Малюка. Малюк на Утяненка. Утяненко далі. Сім, 13-й. Шушков Максим, на воронах Студенецький Сергій. Команда Каменки. В зеленій формі Жорстковський. Дмитро номер 12, прилеп Руслан номер 10. Момент і 1-0. Шушков відкриває вже рахунок нашого матчі. Сим номер 87, 13-й. Шушков Максим, на воронах Студенецький Сергій. Команда Каменки. В зеленій формі Жорстковський.